Удар від Зуєвича, м'яч Сіці, 1-0. Реал забиває, красень гол. Зуєвич Сергій зараз. Також зміщується на правий фланг. Удар з дальньої відстані і це є гол. Чудовий удар зараз з дальньої відстані. На партнера. Також зміщується на правий фланг. І атака. Горовенко йде вперед. Зміщує центр, віддає пас. Пастильна під удар Шубкою. Шубко пробиває і зрівнює рахунок в матчі Шубко. Чудово. І атака. Горовенко йде вперед. Зміщує центр, віддає пас. Бача. І м'яч Сіці. Приходько Дмитро забиває ще один гол. Гол красень в цьому епізоді. Удача! Чус зіграв, рятує команду. Б1. Давай! Ліпіна і чудово. І чує чудово, Щус зіграв, рятує команду. Б1. Дай! Пробиває Шевченко зараз і чудовий гол від Сіки. Гарне виконання у Максима. І рахунок. Забывай отмат левком.